Сьогодні у нас проходить чемпіонат Закарпатської області з вільної боротьби серед юнаків та дівчат 2002-2004 року народження та молодших. Ці змагання присвячені Міжнародному дню захисту дітей. Приємно, що наша вихованка, яка вона більше 7 років займається у нас у спортивній школі, представляє Закарпаття на всеукраїнській та міжнародній арені. Дуже приємно, що вона виборола буквально тиждень тому назад золоту медаль на чемпіонаті України, відбірковому на Європу і на світ. Найважча сутичка була це з Львівською боротись, тому що вона знає наші всі рухи, знає все, що ми робимо, і з нею було найважче боротись, тому що вона більше знає про мене, ніж інші. А всього ти провела? 4 сутички. 4 сутички. У всіх ти перемогла чи? Всіх перемогла. Це моя перша медаль велика. Дуже довго йшла до неї, тому що попередня Україна це було третє місце. Я програла свій же Львівський, і це було. В прошлому році у Херсоні на чемпіонаті України відбірковому, вона ще була молоденька. Молода, і вона старша за мене була і більш опитніша. Отже, ти вже бронзу мала? Так, вже мала. І срібло мала у 2014 році на юнацькій Україні у Франківську. Так що вона вже має повний комплект, в принципі. Це дорожча медаль. Так, адже це саме дорожча, яка дуже бажана була цього року, тому що було багато травм, і я дуже сильно надіялася, що це все пройде. Зараз буде змагання на чемпіонат Європи у липні в Швеції. В Стокгольмі. Ти їдеш туди? Так, ми летимо в липні 18-19 приблизно це буде. З Михайлом Івановичем Курмаш, то її перший тренер. Так. Я також був її тренером, але я другим. Тим більше, що це, якщо вона вибере медаль на Європі, вона поїде тоді на чемпіонат світу в Тбілісі у вересні місяці. Так що будемо надіятися, будемо за нею вболівати. А до речі, боротьба – це такий чоловічий вид спорту. Ні, це не скажу, що чоловічий вид спорту, тому що дівчатам багатьом дуже сильно подобається цей вид спорту. Чим тебе вабить? Захоплюючий цей. Чим тебе вабить боротьба? Мене всім вабить. Дуже. Для мене це є найперше, головніше в житті – це спорт. Ти не знаєш дію і накриває.